чесно кажучи, хочеться дочекатись остаточного положення того ж самого виборчого кодексу, не то, щоб розуміти, що це що жити в постійному очікуванні – це дорого. І якраз від Олександра ми хочемо почути такі прогнози певні, то, щоб і заспокоїтися, або десь загострити свою увагу на певній проблематиці, бо і депутати хочуть визначеності, і потенційні кандидати теж хочуть розуміти, в якому форматі ми проведемо вибори до органів місцевого самоврядування, чи будуть взагалі ці окружні ради, що воно таке, чи воно буде ремонтуватися, чи їх підмінять районні ради. Тобто дуже багато запитань зараз на першому етапі, яка буде застава, які будуть формати округів. Питань дуже багато, і ми якраз запрошуємо людей, які абсолютно в темі. Олександр Соловей – один із топ якраз таких людей, які можуть прокоментувати ситуацію, які стосуються самоврядування, місцевого самоврядування, спеціалізувати. Щодо застави, вже от Олександр тільки що говорив, там 4, да, стоїться 400 тисяч, скільки там, да? Якщо це Полтавська область, то прогнозується 2 мільйони 100. Яке? 2 мільйони 100. 2 мільйони 100. Так. Що це означає? Це означає, що кожна партія, яка буде йти на вибори до Полтавської обласної ради, повинна внести заставу 2 мільйони 100 тисяч гривень з копійками. В разі перемоги ці кошти повертаються до партії. В разі поразки ці кошти йдуть до обласного бюджету. Це теж не розуміло.